8 лютого світ відзначає День безпечного інтернету, тому хотілося б ще раз звернути вашу увагу на основних правилах кібергігієни під час здійснення онлайн-серфінгу. Перше – це створюйте надійні та складні паролі, а саме використовуйте не менше 8 символів, використовуйте літери верхнього реєстру, а також цифри та спеціальні символи. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, звертайте увагу на домене ім'я, яке знаходиться у верхній частині веб-браузеру, тому що лишній символ, лишня крапка може вас привести на фіктивний веб-ресурс. Не використовуйте фінансовий номер для реєстрації в соціальних мережах. У зв'язку з тим, що у разі втрати облікового запису в соціальній мережі, ви можете також позбутися своїх грошових коштів, які знаходяться на вашому рахунку. Краще всього заборонити віддалений перевипуск своєї сім-карти та перейти на контрактне обслуговування. У зв'язку з тим, що зловмисники можуть перевипустити вашу сім-карту без вашого відому та скористатися вашими реєстраційними даними, будь-то до соціальних мереж, до електронних адрес, а також до онлайн-банкінгу. Краще всього завантажувати програми та мобільні додатки з офіційних джерел. При завантаженні таких програм з невідомих ресурсів є вірогідність натрапити на вбудоване шкідливе програмне забезпечення. Краще всього використовувати антивірусне програмне забезпечення, так як останнє може фіксувати та виявляти до 90% простих вірусів. Також пам'ятайте, що двофакторна аутентифікація – це найкращий захист для вашого облікового захисту. Також рекомендую вам вмикати її всюди, де є така можливість. Дотримання вказаних рекомендацій допоможе вам мінімізувати ризики постраждати від дій кіберзлочинців в мережі інтернету.